Слава Україні, шановне панство! Я думаю, що у вас всіх сьогодні прекрасний настрій. До всіх чемних прийшов Святий Миколайчик. Ми сьогодні також говоримо про веселий новоанглізм в українській мові. Триває наш проєкт, який називається «Протианглізм». Я вам дуже дякую за ці коментарі, які ви пишете під тим відео, і за ваші рекомендації, себто новоанглізми, про які ви хочете почути у нашій з вами спільній праці. Звісно, що я про всі ці новоанглізми, які ви пропонуєте, обов'язково запишу окремі відео. А сьогодні ми поговоримо про новоанглізм, який я почула в одному інформаційному джерелі, що зазвичай пил пускає нам в очі. У нас не так багато в Україні інформаційних джерел, з яких ми можемо черпати не просто правдиву інформацію, а про те, щоб черпати знання, це взагалі катастрофа. А є такі інформджерела, що спеціалізуються на пилові, який виїдає нам очі. І ось який там пил інформаційний я прочитала. Увага! Що ж це за речення від наших ультрамодних писак? Спеціально вживаю це слово. Це слово ультрамодних із тим чужим префіксом ультра. У чорному светрі та полуничних штанях новий аутфіт Олени Зеленської. Справді, чим ще може бути прикметна ця пані, як не аутфітом? Про її здобутки на користь держави Україна складно, напевно, писати. Про її особистісні інтелектуальні здобутки, якісь інші, не цікаво, напевно. А от для тої преси, яка пускає пил нам в очі, начебто важливе те, що у неї новий аутфіт. Або просто якийсь аутфіт. Що ж це за слово таке дивовижне? Невже наша мова не має відповідника, аби ми з вами легко і просто сказали, що ж у цієї пані таке? Отже, outfit як іменник. Що означає це слово в англійській мові? Я сподіваюся, що ми з величезним задоволенням з вами у тих коротких відео заглиблюємося в англійську мову, повторюючи її, а можливо, навіть і вивчаючи деякі лексичні одиниці. Це дуже корисно. Тільки не треба закидувати в українську мову ці лексичні одиниці з англійської, які творять англо-український суржик. Отже, значення цього слова в англійській мові – спорядження. Екіпірування – це слово чужомовного походження, напевно, латинське. Устаткування і умундирування. Друге значення – приладдя, інструмент. Може бути інструмент Теслера. Може бути розумовий багаж, ось яке переносне значення цього чарівного слова. Далі це слово має також і частиномовну належність дієслівну. Означає споряджати, екіпірувати, постачати обладнання, умундировувати, оце наших воїнів, наприклад. Хоч, звісно, краще казати споряджати чи споряджувати, залежно від виду дієслова. І лише в наступному значенні читаємо, що це означає костюм двійка, піджак і штани, або жіночий костюм, як вчить нас великий англо-український перекладний словник. Отже, шановне панство, як слушно зауважив відомий український поет, пороздумуйте, що ж це за поет, цитую, найпоказовіша ознака провінціалізму, чуєте? Найпоказовіша ознака провінціалізму – неперебірливе перевдягання в чуже. Власне, це перевдягання в чуже ми з вами і почули з цього речення, що в чорному светрі та полуничних штанях новий аутфіт в Олени Зеленської. У цьому випадку, шановне панство, маємо подвійну демонстрацію провінційності. Перша демонстрація провінційності – це в самої чоти Зеленських, бо для них Україна завжди була чимось вторинним і далеким. І друга провінційність – це оцього чи цієї писаки,
що вжила абсолютно недоречне, гарне слово, але гарне в англійській мові – аутфіт. Ось вона – провінційність в квадраті. Один, одних і других, які неабияк підсилюють себе. Як же ж нам сказати в цій ситуації, якщо нас взагалі має цікавити те, що нап'явила на себе жена цього клоуна? Мене, до прикладу, це не цікавить взагалі, а навпаки викликає відразу. Отже, що ж ми маємо в нашій мові, шановне панство? В нашій мові це звучить так. Жіночий костюм, костюм – це запозичення із французької мови, натомість ми маємо своє. Своє розкішне, суковите, давнє – стрій. Одне зі значень якого – те, в що наряджаються, вбираються, наряд. Одежа. А тепер цитую з нашої, звісно, класики. Дівчата одягли найкращі свої строї, може приготовані для майбутнього весілля. Звідси вистроїтися. В одному зі значень гарно, святково одягнутися. Вистроїлася, як лялечка, каже знаменитий Номес у своєму знаменитому творі збірнику прислівів і приказок. Мама моя все мені так казала, а ти си вистроїла файно. Отже, незалежно від території, чи це захід, чи це центр, вистроїлася. Міщило звелів усім вистроїтися в ромейські святкові шати, каже наш класик сучасний Павло Загребельний. Себто, панове, не аутфіт, а наряд, стрій, ну і від біди костюм. А в чужому, шановне панство, ходять або бідні, або злодії. А ми багаті. І у нас все своє. То я вам бажаю розкішних нових строїв на Різдвяні свята. До зустрічі в наступному проти англізмі.